Лідія Васильівна живе у будинку поблизу. Щодня ходить цим перехрестям. Каже, тепер, аби вийти з дому або підійти до нього, доводиться обходити цю будівлю, яка до того ж частково прикриває підхід до пішохідного переходу. Це насильство, оце зівательство. Ви розумієте, що ми не можемо нормально дійти от додому. Вони захватили навіть наші тротуари. Куди це годиться? Лідію Васильівну підтримують і інші жителі. Ви знаєте, я проти того, щоб тут був торгівельний центр якийсь. Ми же виживаємо, старі. І ось після двох інсультів я приходжу сюди. Говорили, що нібито як дозвіл є і будуть тут торгувати продуктами. У найближчому кіоску, над яким безпосередньо зроблено навіс, від коментарів категорично відмовляються. Можна вас попросити? Можна вас попросити покинути приміщення, нам заборонено давати інтерв'ю. Хоча б це робило ваше керівництво чи ні? Ні. А хто навіс до вас прибудовував? Будівельники приїхали, побудували і все. Як пояснили нам у міськвиконкомі, цю ділянку ще 2015 року отримала в оренду фірма «Естетик-1», яка в свою чергу надає суборенду кільком підприємцям. Отже, спочатку на зведення навісу ніяких документів не було. Там вони намагалися будувати, ми їм зупиняли, покажіть документи. На той момент не було документів. Пізніше забудовник надав погодження, але наскільки законний документ наразі з'ясовують у міськвиконкомі. Потім з'явився оцей лист підписаний. Ось ми наразі розбираємось, там проєкт 2015 року. Написано «Навіс для зупинкового комплексу по проспекту Центральному». Тра-ля-ля-ля. Не заперечую проти встановлення навіси по зазначеній адресі. Мені доручили розбиратися, ось я і розбираюсь. А ви вже хочете її рішення. Зі слів голови адміністрації Центрального району, забудовники обіцяли лише обладнати зупинку. На той момент вони декларували, що вони не мають на меті створення якихось додаткових місць для торгівлі, а здійснюють якби заходи щодо благоустрою цієї території, щоб запобігти розростання ринку і стихійній торгівлі. Втім, як стало відомо, на рахунку фірми «Естетик-1» така несподівана забудова не перша і не єдина. Адміністрація Центрального району вже, скажімо так, має певні судові процеси з цією компанією. З якого приводу? Теж з розміщення торгівельних об'єктів, демонтажу. Вони оскаржують правомірність дій адміністрації, тобто було судове рішення, апеляція. Ми в судовому процесі з цією компанією. Поки у міськвиконкомі з'ясовують законність конструкції, навіс вже повністю збудований. У четвер на місце виїжджала комісія у складі спеціалістів управлінь архітектури та земельного, представників адміністрації Центрального району. Після огляду споруди обіцяють прийняти рішення. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.